Ремонт під ключ. На мапі Дніпропетровщини з'являється все більше осучаснених доріг. Техніка працює на різних автошляхах регіону. Кипить робота і в Павлоградському напрямку. Зокрема, у Павлограді оновлюють вулицю Дніпровську. Вона найдовша та одна з найголовніших у місті. Вулиця Дніпровська в Павлограді – це важлива артерія, яка з'єднує не тільки саме місто від краю до краю, а ще й рухається цією дорогою вантажний транспорт, транзитний транспорт, пасажирський транспорт. Тому ремонт цієї дороги, яка не ремонтувалася вже 15 років, на сьогодні є реально важливим. Місцеві кажуть, в останній вулиці Дніпровська бачила новий дорожній одяг років 15 тому. Покриття за цей час вщент зносилося. Нині дорожники на етапі фрезерування. Знімають старий шар асфальту. Далі укладатимуть два нові. Асфальтобетон будемо укладати ночі із-за великого трафіку в даній вулиці, щоб не дуже мішати комфортному і безпечному проїзду громадян. Попереду фрезерувальників працюють бригади, які демонтують бордюри. Крім бордюрів, підрядники замінять ливнівки, встановлять нові зупинки-павільйони. Для людей з інвалідністю облаштують тактильну плитку, приведуть до ладу пішохідні доріжки і тротуари, а ще осучаснять міст через річку Вовча. Зараз ми відчуваємо определені неудобства, тому що приходиться останавливатися, перестраюватися і так далі. Але, якщо чесно, за останні кілька лет я не видел такого масштабного строительства, и я скажу, что всем станет лучше. Довжина Дніпровської – більш ніж 12 кілометрів. Наразі на ній працюють 20 одиниць техніки та 40 дорожників. Після оновлення Дніпровська стане частиною Національної дороги єдності М-30 «Стрий і Зварине». Магістраль отримала новий індекс 30, бо саме стільки років незалежності святкуватиме Україна цьогоріч. М-30 стане найдовшою магістраль України – майже 1400 кілометрів. З них Дніпропетровщиною проходить приблизно 300 кілометрів. Усі роботи за президентською програмою «Велике будівництво».